попри роботу, займався з дітьми, і казки їм читав, історії читав, всякі розказував. Я казала, деколи навіть не казки, вчить їх всякі чудні такі, знаєте, фільми сідав з ними дивився до ночі. Він такий більш був, ну, взагалі з дітьми, проводив більше час, навіть, можна сказати, чим я. Він в Німеччині як будинки будував, і все мріяв, що не квартира, а що він мріє теж побудувати власний будинок. Не знаю, що може 3 роки, чи скільки ми прожили, все-таки продали ми ту квартиру і почали будову. От, він почав здійснювати свою мрію, всі нас стримували, якщо ви робите, ви продаєте квартиру, де будете жити. Як ми тільки були побудували, він на роботу як йшов кожен ранок, він не просто, ну, там було, дітей до школи відправив, деколи я могла спати, що навіть не вставати, він зранку сніданок робив, відправив, робив каву і каже, вставай, походимо кругом будинку, погуляємо. Він тим тішився, насолоджувався, він ніколи на роботу не пішов, щоб він не обійшов кругом хати того будинку, він дуже тішився, що він нарешті має будинок, що діти, що... Був щасливий, що він побудував свою мрію, здійснив. Навіть перше яблучко, яке вродило яблуньки, ще маленьке, знаєте, хто на другий рік посадив її. Тішиться, додому приніс для дітей по кусочку порізав, бо то своє домашнє. Він дуже то любив. Все казав, що трошки якийсь час вивчиться, я б вже тішився, хто внуки будуть бігати. То по хаті звініти по подвір'ячку. В нього така зразу вже наперед, заздалегідь така, знаєте, була мрія. Так, правда, не дочекався тої мрії.